На вірьовку. На вірьовку отак ось підв'язую, щоб не падало стебло на землю. А вуса я отак ось відриваю. Так от відриваю. У комунальній теплиці Опішнянської громади працює Тетяна Тен. Жінка щодня доглядає за рослинами. От ці вуси? Оці вуса, вони псують листя, заважають їм нормально рости. І от я зараз зриваю їх, щоб ріс і зміцнювався огірок. Цьогоріч у комунальній теплиці Опішнянської громади вже зібрали 200 кілограмів огірків. Насіння висіяли 20 лютого, а через місяць розсаду висадили в теплицю, каже Наріман Ібрагімов. Із-за того, що погодні умови, в цьому добу хороше сонце було багато, і через 20 днів у нас вже пішли перші врожаї. І воно, що для нас було, це неочікувано, що рані такі врожаї пішли. У нас привикли люди їсти карнішони. І це у нас був остаточне таке рішення, що це мадрилен. Огірки Тетяна Тен збирає щодня. Найбільше, каже, вони ростуть у нічний час. Вони підростають отак щодня, на розмір коробки з-під сірників. Отакі ось, оце якраз нормальний. І як я збираю? Отут у мене їх багато. З кожного куща, де багато, треба зривати, щоб інший ріс. А цей, щоб не переріс. Не перерос. Площа цієї теплиці більше 3 соток. Вона оснащена твердопаливним котлом та крапельною системою поливу. Окрім огірків, у ній посадили редиску, цибулю та помідори. Три види взяли, там ранні красні два види йдуть і один розовий. У нас мінімальне удобрення – це навоз. Ну, навоз – це перегній. Ну, як вам сказати, що у нас оце ферми тут залишились були, ми оттуда завозимо, оце іменно де грядки, ми піднімаємо землю, убираємо і свіжий оце, ну, свіжий перегній сюди закладаємо. А так, щоб сказати, що хімії якось, ні, нема. Наша теплиця функціонує вже майже 2 роки. Так склалося, що ми її запустили під час широкомасштабного вторгнення, і особливо вона актуальна стала, коли була катастрофа на Каховський ГЕС, ціни виросли на овочі, то якраз вона була доречна. За минулий рік у теплиці зібрали 4 тонни огірків. Їх роздавали у місцеві школи і дитсадки, передавали у військові частини області та на передову, а також продавали людям та в магазини. Так реалізують і цьогоріч. Вони в минулому році заробили, підприємство вийшло на чистий прибуток 1 мільйон гривень по теплицям, і по овочам, по всьому, і вони тепер за ці кошти просто самі функціонують. Зі слів Миколи Різника, у громаді планують побудувати ще 4 теплиці. Елла Трубієнко та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.